Доброго вечора. Наживо студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гречаний. Вчора Верховна Рада України схвалила ініціативу президента щодо введення воєнного стану в Україні не на 60 днів, на 30, не по всій території, а лише от по прикордонних регіонах, також Вінницька область, Чернігівська, Одеська, ну і, власне, от прикордонні регіони з Російською Федерацією. І ми сьогодні спробуємо з'ясувати, що наші громадяни протягом оцих 30 днів зможуть робити, що не зможуть, які обмеження вступають в силу. Наш інтерактив. Чи воєнний стан допоможе полоненим морякам? Так чи ні? Дзвоніть, голосуйте. Телефон прямого ефіру 34-92-58, 34-92-58. Дзвоніть, задавайте свої питання нашим гостям. До нас прийшли Ігор Шавров, юрист. Вітаю. Доброго дня. Олексій Єремиця, депутат Одеської міської ради. Доброго вечора. І Тодор Пановський, громадський активіст, заступник голови обласної організації самооборони Майдану. Вітаю. Слава Україні. Ігоре, на вашу думку, ну точніше не на вашу думку, а от давайте спочатку розберемося з тим фактажем, який є. Що наразі відомо взагалі? Які обмеження будуть для громадян України от протягом цього часу? Нам треба сказати, по-перше, що військовий стан – це спеціальний режим обмеження прав громадян та розширення повноважень військових та спецслужб, який приймається Верховною Радою, та, ну, указом президента та затверджується Верховною Радою на певний час. Наразі відомо, що вказаний стан встановлений строком 30 діб, встановлений на території 10 областей. Він вступає в силу завтра о 9-й годині. Він передбачає перед собою можливість обмеження цілого кола конституційних прав і свобод громадян. Дуже важливо зазначити те, що прийняття указу та затвердження його Верховною Радою не передбачає автоматичного позбавлення цих прав, зазначених в указі. Вони можуть бути скасовані чи обмежені тільки розпорядженням місцевих властей військових. То можуть бути чи військові адміністрації, які утворюються, чи по розпорядженню військових, які діють на цій території, чи місцевої влади. Я так розумію, військові адміністрації, їх просто вони не створюються, Ні, вони створюються на тій території, де немає влади, яка діє на місцевої, яка діє на той території. Тобто немає місцевих державних адміністрацій, чи вони не можуть діяти. Ну, власне, як у нас, так, на східних регіонах. Так, в нас діє дві військові адміністрації. Тобто, щоб наші телеглядачі розуміли, що це не паралельні структури, так? Ні. Це структура, яка одна заміщує другу, іншу. У нас є Одеська обласна державна адміністрація, яка діє, яка сформована все добре. Тобто, центр прийняття рішень буде в неї. Ну, власне, от які обмеження? Комендантський час, там те, що казали, можуть забрати майно, можуть розмістити військових там в будинку. От ці найбільше, що обговорюється, що викликає от пересторогу в наших громадян. Поясніть по цих моментах. Ну, це, по-перше, обмеження свободи руху, скасування права підприємницької діяльності, права на майно, обмеження цих прав, потім дійсно право військових розквартирувати у цивільних осіб особистий склад військових та багато інших. Дійсно, комендантський час, година, заборона на продаж алкоголю та інших товарів, обмеження отримання частини товарів населенням. Всі ці обмеження передбачені указом,
та вони можуть застосовуватися, а можуть і не застосовуватися. Хто відповідає, от, власне, якщо казати про Одеський регіон, де діють органи місцевого самоврядування, так, хто відповідає за це? Обласна рада, міська рада, облдержадміністрація, тому що ми ж розуміємо, що обласної ради немає виконавчих органів. Військові та Одеська обласна державна адміністрація. Ага, тобто органи місцевого самоврядування не мають жодного стосунку до цих речей. Ну, прямого, принаймні, законодавчого. Прямого, так. Угу. Олексію, на вашу думку, оці, власне, речі, які дуже непокоять наші населення, чи будуть вони застосовані, чи є, принаймні, реальна можливість їх до застосування? Ну, я би хотів обратити внимание вначале на то, що до кінця, ну, от лично мені, как гражданину Украины, там, не говоря уже о статусе депутата городского совета, не совсем понятно все-таки, какой указ. То есть вот есть ссылка, допустим, на 393 указ президента, я его не видел. Почему? Потому что вот я помню, у нас был 390 указ в начале президента, потом родился еще там 391 указ. Опять же, нашего уважаемого господина президента. А в итоге 392-й, непонятно, он вообще касается этого или чего-то другого касается. А закон Украины, который вот вчера там был проголосован, да, большинством, ссылается на утверждение указа номер 393. То есть вот я хотел обратить внимание уважаемых наших телезрителей на то, что вот с такой, как бы, вот с таким подходом, вот, да, 390, 395, первый, 392 вообще непонятно, чего касается, 393, который в итоге утвержден был Верховным Советом, говорит о том, что в администрации президента и в голове господина президента, мне кажется, что-то происходит не совсем, ну, как бы адекватные вещи. Почему? Потому что, учитывая, что это касается военного положения в нашей стране, ну, в частности, в нашем регионе, потому что мы попали, так сказать, в этот перечень, который утвержден был, то отсутствие этого указа, в котором должны быть описаны все эти вещи, о которых мы здесь все говорим, потому что я не хочу никого обидеть, мне кажется, что уважаемый Игорь тоже не видел этот указ 393, доступа его нет, насколько я понимаю. Аппаратной службы в администрации, но, вона, знаете, є присутні на всіх щаблях нашої влади. Ну, я ще хочу сказати. Давайте відштовхуватися від того указу, який є в публічній площині, окрім пункту ТЕМ. Какой? 393. Вот я хочу понять, почему, потому что идет ссылка на Конституцию Украины. В этом законе или указе, опять же, это мы видим 391, 393 я так и не увидел. Указано ограничение конституционных наших прав. Это касается чего угодно. Это касается введения комендантского часа, касается действительно то, что можно просто забирать недвижимость, использовать автотранспорт. К нам в квартиру, допустим, к вам в квартиру, в дом могут просто прийти военные и там остаться, или могут вас вообще попросить выйти вон и там расквартироваться. То есть на самом-то деле у многих граждан, понимаете, даже те, которые там, ну понятно, патриотическое настроение, оно у всех присутствует, но не до конца адекватно понимают, что такое вообще военное положение и как это может коснуться лично их. Потому что иногда там кажется, что это где-то вот с кем-то происходит. Как вот события на Востоке, которые происходят на территории нашего государства, касаются наших с вами сограждан, иногда у нас возникает такая риторика, или там у некоторых людей, что это где-то вот они там, сепаратисты, там, плохие люди и так далее. А это касается непосредственно нас. И это может коснуться нас вот просто вот буквально, да, что к нам могут прийти домой, забрать автотранспорт, остановить документы, или вообще, например, если будете перемещаться там с 0 до 4 утра, вдруг там вы что-то забыли, то вас могут просто по вам открыть огонь, по большому счету, потому что вы не должны там перемещаться. То есть, ну, вплоть до этого может произойти. Но так как происходит подготовка указа президента, то это либо клоунада, цирк, просто, вот, просто тупой, примитивный, идиотский цирк, не знаю, как еще назвать. И я тогда не понимаю, зачем вообще это бряцать этими вещами и устраивать вот эту всю вакханалию. Либо это серьезные вещи, ну, судя по тому, что это указ президента и закон Украины, но тогда я не понимаю, как его готовили, как к этому вообще относиться. То есть насколько мне, как гражданину Украины, адекватно воспринимать решение главнокомандующего Петра Алексеевича Порошенко и депутата Верховного Совета, если они вот так относятся к подготовке столь важных документов, которые касаются ограничения моих конституционных прав и свобод как гражданина Украины. Скажите мне, это вообще нормально?
Як це назвати? Ну, я думаю, що президент Петро Порошенко, коли зрозумів, що не зможе через, провести через парламент то рішення, яке він хотів, то пішов на певні компроміси і, власне, вийшло вже як вийшло за ситуацією. Це які компроміси? Це дзвінки з посольства Сполучених Штатів? Тому що Мустафа Найєм... Я наскільки пам'ятаю, з Ангелою Меркель він розмовляв. Мустафа Найєм об'явив... что не будет 60 дней, 30 дней, что будут ограничены территории, через полтора часа риторика президента, даже не риторика его, он даже не удосужился, он струсил, даже не появился в Верховной Раде, штандарт то заносили, то выносили. И разговоры были все в кулуарах через фракцию БПП. Тодор и Игорь, я вам дам слово. Чи реальні всі ці речі? От представники БПП кажуть, що ні, це буде спокійно, це просто такий крок для того, щоб швидше звільнили моряків, щоб актуалізувати це питання. Перше, хочу все-таки паніку трошечки прибрати щодо там розквартування і тому подібне в квартирах пересічних громадян. Достатньо у нас є приміщень розважальних закладів, де прекрасно зайдуть військовослужбовці, такі як гральні автомати. І там собі розквартуються, і ми будемо тільки всі за. На кінець настане порядок. Ви знаєте, що кришують їх поліція, і вряд ли туди зайдуть? Повірте, що сьогодні поліція вже під час військового стану нічого не вирішує. Є ВСП, військова служба правопорядку, яка над поліцією, і будуть вишвирювати всіх тих, хто там кришують на кінець. І достатньо таких приміщень, буде де розміститися, і тепло, затишно, і тому подібне. Перше. Друге. Так що наші квартири нікому не потрібні будуть. Повірте. Так, 100%. Далі. Що стосується там 30-60 днів, один день, навіть одну годину достатньо було для військового стану. Для чого? Для того, щоб ми всі коли замислювалися над цими бажаннями золотої рибки там чи джина з лампи Аладдіна. Що чому постійно там якесь обмежена кількість тих бажань. То бажаю, наприклад, щоб ти постійно мені виконував бажання. Так само і тут достатньо цих 30 діб для того, щоб він собі продовжував, тому що він є головнокомандуючим. А ми знаємо по військовій диктатурі, тому що це так і називається воєнний стан, це військова диктатура, що воєнокомандуючий, вже головнокомандуючий, робить і приймає рішення те, що вважає за потрібно. Тобто в нього вже достатньо. Ви не праві. За процедурою має все одно рада пролонгувати цей термін. Що стосується воєнного стану, є головнокомандуючі, є військові, повноважень більше у військових. Тобто ми вступаємо в нову фазу на кінець, на формування процесу державотворення. Воно не прибирає всі функції парламенту. Дайте договорити. Не прибирає всі функції парламенту. В цю фазу, коли потрібно було нашій нації, нашій країні пережити цю вакцину, пережити цю ін'єкцію протиотрути з колонізованості. Це процес деколонізації, його треба було пережити, і на кінець воно відбувається. Буде продовжуватися стільки, скільки треба, поки повністю не буде виявлено усі осередки антиукраїнської діяльності і не буде вжито всі запобіжні заходи по їхньому функціонуванню. Ось такі от нюанси. Так, а навіщо ж тоді вводити, от буквально там за півроку до початку виборів, і там за декілька місяців до початку виборчої кампанії? Чому не було вводити раніше воєнний стан? Чому не розірвали дипломатичні стосунки? Відповідаю. Це ж виглядає як політика, погодьтесь. Костянтин, відповідаю. Значить, подивіться, до цих пір Росія, Кремль, Путін, там, називайте, як хочете, більш-менш їм вдавалося все-таки маніпулювати тими обставинами, які відбуваються в протистоянні Росія-Україна. Що мається на увазі? В Криму люди самі захотіли, зелені чоловічки – це самооборона Криму з місцевих мешканців, ДНР, ЛНР – це референдум, там і тому подібне, бандерівців боялися і тому подібне. Тобто вони постійно прикривалися якимись нашими внутрішніми будь-то непорозуміннями. Але тут вони остаточно потрапили у засідку, Росія. Дійсно, вони купилися на це, і вони зробили фатальну помилку. Вони відкрили вогонь по нашим військовослужбовцям. Тобто наші моряки були наживкою. Наша влада прийняла їх. Ви можете сприймати як завгодно. Я вважаю, що наші моряки виконували свій обов'язок перед державою і виконали більш ніж достатньо. Так от, я впевнений, оскільки там СБУшники, це все, вони знали, куди вони йдуть і на що.
так само, як і ми це з вами повинні розуміти, якщо ми розумні люди. Так ось, і вони герої, тому що вони на це пішли. Так, це операція, я впевнений, що це спланована операція, і росіяни купились на це, і вони в наших водах, згідно міжнародних цих всіх карт і всьому подібному, норм, відкрили вогонь по нашим військовим. Це військова пряма агресія, це Будапештський меморандум, це міжнародні домовленості ядерні. От тепер, увага, це не зелені чоловічки, це з триколорами армія відкрила вогонь по нашим військовослужбовцям з нашою національною військовою символікою. Тепер в хід вступають вже дійсно санкції найпотужніші. Тобто Росія вляпалась в таке багно, що собі годі уявити. Далі, я ще не закінчив. Це перше. Друге, давайте повернемося зараз тепер уже до цих будапештських домовленостей, про що треба поговорити. І тепер завтра, післязавтра почнуть уважно всі перелистувати, тому що сьогодні мінські домовленості вже не мають ніякого значення. Це не внутрішнє наше якесь там непорозуміння, це все-таки вже війна Україна-Росія, ми бачимо. І що коли анексія Криму була під російськими прапорами, це ще не було. Так, я ж пояснюю, вони прикривали зеленими чоловічками, самооборони Криму. Тобто вони постійно маніпулювали тим обставинами. Зараз уже тут вже нічим не змінилося. Вони прийняли до своєї території нашу частину суверену, прикриваючись референдумом. Їм вдавалося це все маніпулювати як волею народу, мешканців, місцевих і тому подібне. Тобто їм вдавалося це. Ну вони зараз маніпулюють. Вони кажуть, що ми нарушили їхній кордон. Чекайте секундочку, отут уже є нюанс. Тобто відкритий вогонь по нашим бійцям. Ну і зараз, секундочку, хочу договорити. Так от, що там написано? Там написано, що забезпечують нам свободу, територіальну цілісність, незалежність і т.д. і т.п. Так, окрім того, що порушено нашу територіальну цілісність, окрім того, що по нам відкрито вогонь, порушено ще нашу фінансову незалежність. Нас загнали в борги МВФ. Тепер ми можемо, зважаючи на ці всі обставини, вимагати від світу в міжнародному суді, щоб країни-гаранти сплатили той борг, в якому ми опинилися. Щоб ви знали, це фішка. Тобто на сьогоднішній день наша влада, любить, подобається, не подобається, але настільки зуміла спроєктувати обставини таким чином, що ми можемо ставити на міжнародній арені такі питання. Ну, це було б, звісно, добре. Але питання в тому, що нашу владу, я думаю, більше цікавить наступний транш, отримання наступного траншу, ніж списання попередніх боргів. Ігоре. Так, я хотів доповнити питання щодо процедури прийняття вказаного закону на підставі указу президента. А саме той момент, що в парламенті парламентарії повинні були відповісти на питання, так чи ні. Тобто змінювати текст вони не мали змоги, тому що постанова передбачає прийняти указ президента чи не прийняти його. І таким чином, змінюючи указ президента, президент повинен був заново внести цей указ на розгляд парламенту. Парламент повинен був розглянути в комітеті з питань національної безпеки та оборони вказаний указ, наказ президента, та погодити його і винести в зал, чи відхилити. От, власне, да, про це багато хто каже, що порушено було процедуру. І таким чином порушено процедуру було. Але чому ніхто не каже, що будуть оскаржувати цей указ, коли кажуть про порушення процедури? Ну, про порушення процедури зрозуміло, що кажуть опоненти президента, опоненти цього указу. От ми підходимо до тієї частини, що це не, так скажемо, це не базар, де можна обвішати чи щось зробити. Це указ президента, який готується фаховими, повинен готуватися фаховими людьми. У Верховної Ради було дві доби на розгляд цього наказу. І таким чином ми бачимо, що... Як це дві доби? Там було... Ні, двоє суток. Двоє суток. Ні. Двоє суток. 26-го указ вийшов. 26-го вийшов указ. Там було декілька годин буквально, опублікували декілька годин до розгляду. За процедурою Верховна Рада може розглянути впродовж двох діб.
Правильно, так. Ну я ж кажу, що за фактом, давайте фактично дивитися, там було... Указ вийшов 26 числа, 390 указ вийшов 26 числа. Я кажу, що з документами треба працювати як з документами, тобто гарно. А не робити такі прикрі помилки, що вся країна сміється, що в «Голосі України» публікували один наказ. За... Посилання на інші документи. Так чому ж ніхто не оскаржує? Було і порушено процедуру, і, власне, порушено, фактично вказано інший указ, на який посилаються. Чому ж ніхто не оскаржує? Тому що це питання до... тих, хто хоче оскаржити, я кажу про якість підготовки та роботи з документами. Ну, може, ти оскаржиш. Може, це підстава. Це є підстава. Ніхто ж про це не заявляв. Коли, наприклад, ту ж медичну реформу приймали, ще до її прийняття вже сказали, що будуть оскаржувати. Ігор правильно сказав, в рядовому кар'єрі вийшов вообще указ на 60 днів. Понимаете? То есть у нас вообще на самом деле, но я еще хочу обратить внимание, что это очень серьезные вещи. Когда это касается наших конституционных прав и такое отношение президента, администрации президента и Верховного Совета, ну скажу вам откровенно, как это не грустно заметить, мне как гражданину Украины, нивелирует вообще доверие к власти и к тому, что там адекватные люди. Понимаете, поэтому на фоне всего происходящего, ну, реально страшно, ну, как сказать, страшно жить, потому что не понимаешь вообще, что эти люди могут еще напринимать. Я согласен с Тодором, что действительно президент наш главнокомандующий. Да, я за него не голосовал, но он президент Украины, проголосовали большинство граждан Украины, моих сограждан. Но на фоне всех принимаемых решений, как эти указы плодятся, и потом все это принимается, скажу честно, ну, как-то начинается немножко даже как-то так переживать за все происходящее. Я на что хотел еще обратить особое внимание. Очень важный аспект касается ситуации в нашей стране. И вы знаете, мне очень было, ну, как-то и грустно слушать, как вчера многие, там, не буду перечислять, политические силы, не в плане политики, вот просто когда там переживают за моряков, за судьбу моряков. Вы знаете, у нас все эти годы гибнут и погибло столько уже наших украинцев, и я тогда тоже не понимаю, а где логика, почему не принимали, допустим, военный стан после Дебальцевского котла, допустим, да, почему не было этих решений, я уже молчу там за Крым, там зеленые человечки, допустим, проведение референдума. Тодор ответил, да, потому что там были ЛДНР, а тут были под прапорами России. Тодор ответил, вот его точка зрения, уважаю его точку зрения, у меня немного другая точка зрения, потому что я считаю, что поводов для введения военного стана, причем это военный стан, он должен был касаться всей территории Украины после Дебальцевского котла, когда у нас там погибло 300, более 300 человек, и столько было военнопленных и так далее. А сейчас, допустим, знаете, заботиться о судьбе этих моряков, да, это там некоторые даже одесситы, действительно, я переживаю за судьбу этих ребят. Но на фоне всего этого происходящего не вводили военное положение, а тут это, я вижу только одну причину главную, к сожалению. Она очень циничная, эта причина. Она очень личная причина нашего господина президента. Это приближающиеся выборы президента. Да, я благодарен, не знаю кому, Госдепу США или посольству США в Украине, которые, видно, указали президенту на то, что уже совсем как бы никуда не годится, 60 дней откорректировано на 30 дней. И я в этом вижу четкую связь, когда Мустафа Найем за полтора часа говорит о том, я так понимаю, что он достаточно в близких контактах с нашим, ну, с посольством США в Украине, о том, что будет не 60 дней, 30 дней, и территория будет, так сказать, не вся Украина, а потом, через некоторое время, мы видим результаты, которые появляются в сессионном зале. И это очень грустно. Почему? Потому что вот Тодор говорил по поводу того, что там мы колония и так далее, наконец-то мы колониальные снимаем цепи. Я так понимаю, что это касается советского прошлого и взаимоотношений с Российской Федерацией. Ну, действительно, сложно не согласиться. Но при этом, видя вот эту ситуацию, мне становится очень грустно, потому что мы просто из колонии, условно говоря, там, советской или там пророссийской, как правильно сказать, мы полностью превратились в колонию Соединенных Штатов Америки, потому что если так меняется решение по звонку из посольства США в Украине, и президент меняет сразу отношения, то мне тоже это очень грустно, потому что тогда непонятно, вообще ми під управлінням чого або кого? Зрозуміло, ваша позиція. Давайте, так, Тодоре, зараз. Ми з вами сперечалися, чи має президент право одноосібно тепер, після введення от завтра воєнного стану, подовжувати, власне, оцей особливий статус, так, в Україні.
ну, нехай, я вважаю, що ви, я не вважаю, я знаю, що ви помиляєтеся з цим за процедурою, але давайте поговоримо про те, що президент заявив напряму, що вибори відбудуться наприкінці березня. Ну, навіщо тоді ці заяви у публічній площині були? Ну, це ж, ви розумієте, він сам себе ховає як політичного діяча. Тодор. Він уже військовий діяч, а не політичний завтрашнього дня, перше. Друге. В особливості воєнного стану, в чому полягають, є один з пунктів. Заборона, це, до речі, для вас, пане Олексій, особливості воєнного стану. Заборона діяльності партій та громадських організацій, якщо вони загрожують суверенітету. Ну, так это касается, знаете, каких политических сил, которые его критикуют. Вот и все. Радости большой нет. Это будет касаться и каналов, которые его критикуют. А, ну, так стосовно каналов теж. Ну, контроль за работой підприємств, зв'язку, поліграфічних підприємств, видавництв, телерадіоорганізацій. Тобто буде створено, я так розумію, комісії, суди і тому подібне, які будуть реально вносити рішення щодо того, які військові, да, які, ну, серйозно. Ви вважаєте, що пан Петренко, який повністю підконтрольний президенту України, через Міністерство юстиції, за формальними причинами, не відмінив реєстрацію партій, які заважають Петру Порошенку? Ну, він це спокійно міг зробити і будь-який час. В чому полягає військова структура? Я ще не поговорив, я перепрошую, я ж нікого не перепрошую. Так, Ігор, я дам слово. От, тепер, що стосується цих документів. Да, того, що там все заплутано і не зрозуміло нікому. Війна, якщо ми хочемо, щоб вона обернулася для нас не поразкою, а перемогою, бо дуже часто люблять там кричати про мир за рахунок наших територій і інтересів, то це поразка, а не мир. От, а все-таки перемога полягає в тому, щоб ворогу нічого не було відомо взагалі, що в нас відбувається. Так от, я впевнений, що якраз саме такі моменти, вони відтерміновують з'ясування всіх російських спецслужб, процедурність, потім все-таки впливу на подальший розвиток саме цих юридичних процесів. Я не те, що в це вірю, я навіть в цьому не сумніваюся, тому що там теж фахівці працюють, а ми бачимо, яка там команда. Там навмисно це все так от. Знаєте, як заяць бігає, він заплутує сліди. От так і вам тут. Понароблювали ФСБ? Абсолютно. Не тільки ФСБ. Тут кожен день на вагу золота. Тому що це війна. Слушай, ну, до студії буду шкопувати. Перший Путіну позвонить і розкаже, що відбувається. А насправді тут всюди все завуальовується і все подається під таким кутом, який є сприятливим саме для наших Збройних сил і для нашої держави. Ігоре. Так, проблема з забороною телеканалів та політичних партій полягає в досить інтересній площині, тому що телеканали, про які говорив пан Тодор, вони зареєстровані в місті Києві. А місто Київ та Київська область не є територією воєнного, де діє воєнний стан. Тому я не розумію, як можна заборонити діяльність партій, центральних телеканалів, давайте простіше казати, ну це все можна було зробити через за формальними причинами, через Мін'юст. Ну це ж можна плюс-мінус, було. Ну теж не так все легко. Ні, ну нарешті та, то, не багато, не дуже складно. Знаєте, давайте згадаємо, як Савік Шустер студію закривали. Це не партія, так. Ну абсолютно за формальними причинами, через там міграційні якісь моменти. Ну я не думаю, що це така проблема була б. І для цього прям потрібно воєнний стан. Ну але зараз навіть постанова Верховної Ради не закрила деякі телеканали. Так, вибачте, а там і не йшлася мова про їх закриття. Там йшлася мова про їхню перевірку, і Верховна Рада взагалі не мала повноважень призначати цю перевірку. Це просто абсолютно популістичне звернення, і Верховна Рада займалася не своєю справою. І що? Нічого не відбулося. Костянтин. Ну і нічого не відбулося, да, тому що тиск міжнародний почався, і взагалі вони дуже не раді були, що взагалі почали цим займатися. Так, в чому вся відмінність? Відмінність полягає в тому, що військові якраз жодної політики, виключно інтереси і цінності держави, виключно інтереси України. Все, оце будуть військові. І чому я такий дійсно радий? Тому що політики настільки вже все заплутали, настільки вже все перепородили одне одному і одне одного, що вже далі нема куди.
Тому вся надія, всі сподівання на військових. Це більш емоційно. Ще раз повторюю, Подебальцево. Це ситуація Подебальцево. Вся ускладнюється ситуація, що подається це в світі, цим мінським, тому що як наші внутрішні протистояння українські. На жаль. Та при тому, що як наші внутрішні протистояння. У нас є Федеральна воєнна прокуратура. Вона не розслідувала, як це все відбувало, і ніхто не притягнув до відповідальності. Питання, чи має право військова прокуратура розглядати ці внутрішні наші моменти. От зараз, коли вже війна, зараз, офіційно, тому що є норми міжнародного права. Це не глупості. Шановні, я ще зрозуміло, позиція, обидві позиції зрозуміли. Любые нарушения военнослужащими, независимо от того, это мирное время, АТО или война. Олексій Тодор, ваші позиції абсолютно зрозумілі, і зрозуміло, що ви не дійдете до якогось компромісу. Давайте поговоримо, в нас зовсім мало часу, і є ще одна важлива тема, це продовольчо-валютна паніка. В нас вже пішло різке здешевшення національної валюти, в нас люди просто там забивають черги в магазинах. І ну, наскільки от ця паніка обґрунтована? Вчора в цій студії були представники БПП, керівництво от, власне, обласне, намагалося заспокоїти людей, що не треба цього робити. І ну, дійсно, чи представники влади, оці звернення представників влади, вони обґрунтовані, що все да. буде більш-менш спокійно? Я хочу сказати, ну, во-первых, я однозначно считаю, что никакой паники не должно быть, и панику, скажем так, распространять – это абсолютно, ну, я скажу, антигосударственная политика. И я считаю, что те, кто там рассказывает, что нужно идти в магазин и скупать там, не знаю, крупу, там, муку или соль – это, ну, полный идиотизм. Я вообще не вижу никаких проблем. Что касается подешевления гривны, ну, я думаю, что в основном, как это все бывает, это спекуляции. Единственное, что для этого, для борьбы со спекуляцией, есть у нас Национальный банк, который должен с этим бороться и должен каким-то образом покрывать те спекулятивные процессы, спросы или ну, спросы, как правило, должен их гасить. Другое дело, что, зная, понимая, как все происходило и происходит, как правило, иногда чиновники Нацбанка сами участвуют в тех спекуляциях и зарабатывают на этом деньги, к сожалению. И, собственно говоря, подтверждению этих фактов уже много было, никто за них не ответил. Я думаю, что главная проблема, которая есть на сегодняшний момент, должны быть не заявления представителей БПП, там, ОПОБЛОКа, общественности, там, активистов, при всем уважении. Должны быть представители руководства нашего государства. Сами должны четко объяснить, что у нас происходит в нашей стране. Потому что, вы знаете, вот мы в сегодняшнее время сидим там втроем, независимо от мнения Тодора, моего, Игоря, нет. Но, смотрите, уважаемые друзья, ну должен же быть четкий указ, и четко должен президент выйти, как гарант, главнокомандующий завтрашнего дня он становится, ну, так сказать, по военной линии, и четко объяснить, что у нас происходит, то есть какие процессы, проблемы. Вы знаете, как на Новый год, вот выступить, да, там, поздравить всех с Новым годом, вот он должен выйти, выступить, учитывая, что у нас такое событие, ну, очень серьезное для нашей страны, и объяснить, что происходит. Потому что его что-то нет. В Верховной Раде он не появился. Сейчас он не появляется. Завтра у нас в половине страны будет происходить военное там положение. А его, как говорится, нет. Олексій, зрозуміло, так, так, і напевно потрібен заспокоїти паніку, яка вже накручується. І от ви кажете про Нацбанк, про високі матерії, так, фінансового регулювання. Але давайте вийдемо на вулицю, запитаємо в одеситів, 9 з 10 скажуть, де в нас, в якій частині якого ринку знаходяться валютні міняли за великим рахунком шахраї, в яких своя власна фінансова система, і погодьтеся, які впливають на курс. А ви думаєте, вони не получають, допустим, ту валюту, и это не связано с Нацбанком. Так, слушайте, мы все знаем, кто крышует книжку. Я ж про це и кажу. Борьба между полицией и СБУ. Я ж про це и кажу. Одесса. Ну, о чем мы говорим? Я ж про це и кажу. И за 4 года новой власти никто не решил эту проблему. Игоре. Я вважаю, что паника, не треба панікувати. Це по-перше. По-друге, дійсно, що коли коливання курсу є спекулятивними, та коливання попиту на продовольчі товари також спекулятивні, та найближчим часом, коли паніка десь спаде, курс повернеться до того, який він був. Тобто люди самі в певній частині стимулюють спекуляцію? Звісно, тому що зростання курсу є питання надмірного попиту на валюту.
Це дуже просто. Знаєте, я так рідко дивлюсь телевізор, але вчора я поцікавився, як і куди, і яким чином заганяється та чи інша аудиторія. І я побачив, як, зокрема, телеканал «Репортер» транслював цілий день різні злочини, різні катаклізми, розстріли. Ну, ми це все спостерігали. Ну, частину так, надзвичайні, новини, вони всюди. І жодного позитивщика. Неправда. Та ну, от перемотайте вчорашній день. Я ж спеціально посидів, подивився, думаю, ну, ребятки молодці, відпрацьовують, все чітко. Вітання Ківалову. От, тобто, молодці, підливаєте масліцо в вогонь, завуальовано. Ну, добре, що хоч вас, Костянтин, тут україномовного, от, посадили і хоч дають можливість трошечки якось прикриватися вчора вами. Вчора в цій студії сиділи представники БПП «Солідарність», розповідали, так, як нас все добре. Ну, так, я пояснюю, взагалі, подивіться вчорашні новини, оце все, що там. Просто примотайте для себе. Новина – це тоді, коли є проблема, розумієте? Знаєте, коли є, дійсно, у нас відкривається школа, відкривається дитячий садок. Ми обов'язково це покажемо. Я до чого веду? Я веду до того, що інформаційний простір є один з найпотужніших важелів впливу на свідомість громадян. І вони якраз доклали максимум зусиль. А контролюються вони, на жаль, проросійськими силами в основному, на сьогоднішній день ми це знаємо. І доклали максимум зусиль для того, щоб цю паніку якось створити для неї підґрунтя. І воно створено, і відповідно воно відображується, тому що емоційно-психологічна система громадян, вона напряму залежить від візуального впливу і слухового, і тому подібного. І ось ми маємо те, що маємо. Ніяких, я впевнений, немає панік, навпаки. Я думаю, що цей військовий стан, він був обговорений світовими лідерами, і військова допомога буде, тому що ми, по суті, чи не єдиний заслон російської військової загрози перед Європою. Ну, принаймні, ми за цим столом зійшлися на тому, що от валютно-продовольча паніка, вона абсолютно спекулятивна, так, і для неї немає підстав. Ну, от бачите, я сподіваюся, що це все впорядкувати. Ми побачимо, зараз покаже. Я впевнений, що вони будуть економічно, я впевнений, що вони борги зараз платять. Я впевнений, що зараз буде російські домовленості піднімуть, зараз почнуть судитися, в судах це все підніметься. Це буде, ну, ми знаємо, що коливання під Новий рік, вони, власне, нова... кожного року відбуваються. Давайте підбивати підсумки, чи допоможе воєнний стан полоненим морякам. 14% кажуть, що так, і відповідно 76% що ні. В режимі бліц по 30 секунд давайте прокоментуємо думку наших телеглядачів. Ігоре, з вас почнемо. По-перше, не треба панікувати. Я вважаю, що все буде добре. Хай нам допоможе Бог. Моряків звільнять, так? Так. В найближчий термін. Ну, дай Боже, дуже б хотілося. Олексій. Знаєте, так як ведет себе господин президент і наші народні депутати, я можу тільки сказати одно, що хай Бог береже Україну. Тому що других варіантів, я боюсь, з цією властю не для нашої країни. Тільки розраховувати на Бога, к сожалению, і на самих себе. Ну, все-таки, ви згодні, що певні дипломатичні, можна дуже довго дискутувати, певні дипломатичні прориви є? Я не вижу ніяких проривів. От чесно, я вижу, що ситуація в країні усугубляється. Ну, хочу зрозуміти, з чого ці експерти... В країні так, але ж я не про внутрішню політику. Ну, я хочу зрозуміти, яким образом експерти черпують таку інформацію. Тому що я не розумію, на чому вони основуються, от їх експертне время, на чому... політики. На чому воно основується? На чому? Появляється якісь... Санкційна політика щодо Росії... А що? Санкції на що повлияли? На Росію? Росія змінила свою політику по відношенню к Україні в контексті Крим или в контексті Востока України, що змінилося? Змінилося, чиниться тиск певний на Російську Федерацію, так, вона на даному етапі... Не подорожала, Росія стала більше получати денег, вона договорилася... Громадяни Росії стали біднішими, відповідно зросте тиск на російську владу. Знаєте, ми зараз довго будемо дискутувати, нас часу немає. Мені плівати на благосостояння граждан Росії. Ну, вони ж будуть обирати владу. Мені цікаво, мне интересно уровень жизни моих сограждан и мое личное, понимаете? Мне не интересно, что там у России, у их граждан. Вы знаете, вот эта геополитика, это все очень тут прикольно. Я с вами сгоден, мне интересует, хоть, то, что возможно, здесь сейчас происходит в моей стране. Рассчитывать на то, что вот они стали беднее, и они, наверное, за Путина не проголосуют. Ну, это, знаете, надежда ни о чем. Ну, це я ж посилався на експертів. Не будемо дискутувати. Окей. Тодоре. Да.
Що саме? Думку телеглядачів, от, чи допоможе воєнний стан звільненню наших моряків? Однозначно допоможе. Чому? Тому що є багато також полонених російських, причому не тільки на території України, а й в інших куточках світу, яких нам нададуть, я впевнений, для того, щоб обміняти на наших. Абсолютно все логічно, і я думаю, що чіткі там логістика була розроблена, операція проведена, слава Богу, що ніхто не загинув. І Росія потрапила в такий показник вже. Щиро дякую вам за цікаву бесіду, за те, що знайшли час і прийшли до нас. Дякую. Дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях були Олексій Єремиця, депутат Одеської міської ради, юрист Ігор Шавров і Тодор Пановський, заступник голови обласної організації самооборони Майдану. Ми працювали в прямому ефірі. Мене звуть Костянтин Гречани. Залишайтеся з нами.